Через коронакризу зварювальника Дмитра скоротили. Чоловік каже, начебто і робітничі професії актуальні. Та поки доводиться сидіти без роботи. Пройшов профосмотр, принес документи. А мені позвонили, сказали, що, что кто-то из сотрудников принес коронавирус, предприятие закрывается. До этого работало на 4 дней, а теперь совсем. И пришлось встать перед дилеммой. До локдауну інженер. Нині опановує фах будівельника. Це про Євгена. Говорить, під час вимушеної самоізоляції вирішив змінити інтелектуальну працю на фізичну. І вдома зробити ремонт, і на перспективу, можливо, десь устроиться на работу в строительные профессии, это никогда они не умрут. І декого вже готові взяти на роботу до ЖЕКів комунальниками. В установах не вистачає фахівців із комплексного обслуговування будівель і територій. На курсах, де навчають робітничим спеціальностям, і не тільки, зараз немає відбою. Учні віком від 30 до 50 років. На такі заняття можна потрапити безкоштовно через центр зайнятості. На залежності від виду підготовки це від 3 місяців і до півроку. Найбільше у нас навчаються офісні службовці, бухгалтерія, економістів дуже багато. На даний період часу робітничі професії можна заробити більше, ніж з вищою освітою. По закінченню, звісно, люди ж працевлаштовуються або навіть відкривають власну справу. А ще завжди в попиті шиномонтажники. Після локдауну є й вакансії продавців. Для тих, хто вирішив змінити роботу в розпал пандемії, вибір є. Перенавчитись або на професію продавця, або на якусь професію, там, пов'язану з якимось наданням послуг в сфері комунального бізнесу. Фахівці, які стали більш затребувані, як там логістика, як там менеджменти, продавці, постійно востребовані нашими роботодавцями. Це водії, це медичні сестри. Є і ті, хто не розгубився під час посилення обмежень та повністю змінив вид діяльності. Серед них – колишня шкільна вчителька пані Ольга. Вона в свої 48 раптово стала зіркою соцмереж. Готує та продає авторські смаколики і паралельно отримує другу освіту. Сирники мої знамениті, заліті слівками. Ну, я говорю, що це гастрономічний оргазм. Я створила перший онлайн домашній ресторан. Я показала женщинам всего, я думаю, не только нашего города, но еще и всей Украины, в том, что это все реально. Але навіть якщо підприємницькі схильності не відкрились і немає бажання змінювати професію, фахівці радять стати на облік до центру зайнятості. На час карантину виплати не скасовуються навіть тим, хто відмовляється від актуальних вакансій. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал Донбас.